Шановна інтелігенція, розкажіть, що здесь сьогодні происходит. Мені не надо, їбать. О, блядь, селебріті Вова Кус. Так, сьогодні ми зібралися здесь, в цьому прекрасному лісу, возле Ніцы. Какой нахуй Ніцы, блядь? Тебя здесь нет. Go from UA. Да. О, шановний пан Бендера. 5 секунд реклами так, закончили, саме Алексея Палатного. Покажи притчу. Сьогодні з утра мені позвонив... Вася, ти зіга, а не хохляцька хуйня. Я Здравствуй. А ми ті. На, поснімай, підорок, того ні. Сосиски, пацани, хто говорив, готовий? Сьогодні з утра позвонив мені мій друг Павлік Замішайну. Павлік, йо-йо-йо. Тьомчик, як насчет прыгнути в твой частный самолет? Какой твой сайт? Какой твой сайт? Нет, твой сайт какой? Facebook, Травкин, да? Хочу сделать ремонт. Твой какой? Gofrecom.ua. Wind.com.ua. Таможня.com.ua. Какой таможня? Так ну таможня, блядь. Pickkiller.com. Разделивание поросят до трубы. Пицца свиней, да. Как разделивание поросят? На, у меня сейчас мясо подгорит. 50 рублей, бать,